Масове вбивство у Пермі. Студент відкрив безладний вогонь по людях у російському університеті. Хто він та навіщо влаштував розстріл? Нова хвиля. Уряд готується запровадити жовту зону карантину по всій країні. Що зміниться? Чи готові лікарні до чергової навали хворих? Затяті партнери. Франція пересварилася з Австралією та США через субмарини. Дійшло до відкликання послів. Якими наслідками загрожує ця історія? За крок до непоправного. Під коліями, де мав їхати потяг Київ-Чернівці, провалилася земля. Чому цього вчасно не помітили і що із рухом поїздів зараз? Рабовласниця чи благодійниця? На Волині судять жінку за використання рабської праці. Свідки та навіть потерпілі здивовані, що не так зі звинуваченнями. Головні події України та світу дізнаєтеся у подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Державний бюджет на наступний рік, олігархи та скандальні податкові зміни. Цей тиждень у парламенті точно буде насиченим і гарячим. Посперечалися народні обранці, встигли вже навіть сьогодні на погоджувальній раді. Тож, який закон викликав суперечки і чому анонсовані відставки міністрів поставили на паузу, розкаже Анна Камінєва. Такого напруженого засідання Погоджувальної ради у цьому скликанні ще не було. Усі фракції невдоволені запропонованим порядком денним на цей тиждень. Написали листи спікеру з пропозиціями. Він, до речі, сьогодні вів засідання дистанційно через коронавірусну хворобу. Слуги народу наполягають, аби на розгляд винесли і два скандальні законопроекти – про олігархів та 5600 про податкові зміни. Окрім слуг, це підтримали ще дві депутатські групи – «Довіра» і «За майбутнє». Та в монобільшості пішли далі. Просять змінити і процедуру розгляду цих законопроєктів. Ще було два питання по процедурі по 5599 і 5600. Це не питання Погоджувальної ради. Ні, це питання залу, шановні колеги. Вивчіть регламент, будь ласка. Йдеться про процедуру розгляду цих документів постатейно, тобто депутати не зможуть наполягати на своїх поправках. Слуги народу хочуть хакнути систему і запропонувати нову процедуру. Дуже просто, це коли жодна фракція і жоден народний депутат не може підняти будь-яку правку, а буде парламент голосувати лише так, як вирішив комітет. Це поплюження регламенту, це не відповідає рішенню Конституційного суду. Через це можуть бути і блокування трибуни, прогнозують в опозиції. Обидва документи наймовірніше винесуть у залу в четвер, а завтра розпочнуть роботу з постанови щодо невизнання виборів до Російської Держдуми на окупованих українських територіях у Криму та на Донбасі. За визнанням самої російської влади більше 200 тисяч українських громадян Донбасу, які були всунуті паспорти, були затягнуті, в тому числі і через механізм електронного голосування, на ці незаконні вибори. У п'ятницю нардепи чекають від прем'єра звіт про тарифи та підготовку до опалювального сезону. Ціна газу для тепла стала вище на один раз, 1,85 рази, тобто майже в два рази. І зараз збирають мерів для того, щоб їх примусити з місцевих бюджетів покрити цю різницю в тарифах, щоб люди це не відчули. В місцевих бюджетах цих грошей немає. Тисячний раз говорю і закликаю, колеги, давайте усім парламентам відвернемо тарифну катастрофу. Ми це можемо зробити. Україна віддобуває газу достатньо і його негайно направити виключно на потреби населення. Це 15 мільярдів кубів, які у нас є, які врятують наших граждан від катастрофи та зубожіння. Однак ініціативу про винесення такого документа на розгляд не підтримали «Слуги народу» і «Голос». Вочевидь, не буде цього тижня й анонсованих раніше кадрових ротацій в уряді. Принаймні, в монобільшості запевнили, що це питання фракція планувала розглядати наприкінці вересня, на початку жовтня. Не йдеться наразі і про відставку спікера парламенту. Є процедура відкликання голови Верховної Ради, вона досить чітко виписана. В той момент, коли депутати захочуть цю процедуру ініціювати, вони будуть її ініціювати. Наразі у нас немає там ні ініціаторів такої процедури, ні підписних листів. Існують якісь розмови там про хтось, кому пропонує 50, 70, 100 тисяч за голос
за деякі відставки. Я хотів би звернутися до антикорупційних органів, щоб вони все ж таки взяли цю інформацію, опрацювали і, сподіваюсь, спростували ті дані. Завтра нардепи присвятять день бюджетним питанням. Планують внести зміни до цьогорічного кошторису, аби дати більше грошей на субсидії й дороги і погасити борги з виплат військовослужбовцям. А ще уряд презентуватиме проект державного бюджету на наступний рік. Анна Каменєва, Вадим Рибун, подробиці, телеканал «Інтер». Згуртувати більше підтримки для України Володимир Зеленський вирушив до Сполучених Штатів. Президент візьме участь у сесії Генеральної асамблеї ООН. У Нью-Йорку в нього заплановано кілька двосторонніх зустрічей, зокрема, з генсеками ООН та НАТО. А в ніч на четвер, за київським часом, Зеленський виступить з трибуни Генасамблеї. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, президент хоче консолідувати міжнародну підтримку нашої держави для протидії російській агресії, залучення інвестицій та боротьби з пандемією. На Східному фронті після загострення настала незвична тиша. За даними штабу Об'єднаних сил, сьогодні ворог жодного разу не обстрілював українських армійців, принаймні поки що. Але тиша на лінії зіткнення часто нервує вояків ще більше, ніж обстріли. Чому, знає Руслан Смещук. Передові позиції в районі Золотого – це Луганщина. Серед ярів та шахтарських селищ проходять лінії окопів і бліндажів. Періодично тут спалахують короткі перестрілки. Майже весь минулий тиждень було гаряче. Починають зі стрілкотні, потім пішла РПГ і поїхала. З кулемета, з автомата, з РПГ стріляли, з воги прилітали. Коли накидали, накидали нам, ну, ми що, ми не будемо дуже мовчати. В ответ били. Тут дистанції невеликі, то, я думаю, вони прицільно луплять добре. Але зараз тихо. Вояки розповідають, минулої п'ятниці ворог, ймовірно, отримав наказ не стріляти. І окопи навпроти справді замовчали. Було трошки загострення, тепер стало більш тихо. Кожен день обстрілювали наші позиції, тепер більш-менш тишина. Але на фронті така тиша нервує, тож наразі тут солдати в постійному очікуванні. Тим більше, раптова тиша іноді може свідчити про появу на ділянці ворожого снайпера. Одноокі, так їх називають армійці, немовби чекають, коли розслаблені відсутністю обстрілів бійці втратять пильність. Ми знаємо, що у них снайпера дуже працюють, що, знаєте, що нам дуже висуватися також не бажано. Вони працюють по всій лінії, але в нашому районі також, тому що є в нас випадки і поранених. А ще майже щодня над Золотим фіксують повітряну розвідку. Це ворожі сучасні безпілотники, які дуже важко помітити, не те, що поцілити. Вони літають на відстані близько 4-5 кілометрів. Самі розумієте, що на таку відстань ні поцілити по ньому із звичайної зброї, ні просто навіть замітити його дуже тяжко. Що ж до загальної ситуації на фронті, минулої доби супротивник щонайменше 8 разів обстрілював українські позиції. Один армієць зазнав поранення. Ця доба поки що без обстрілів. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». В Україні стартували міжнародні військові навчання Rapid Trident 2021. Майже 6 тисяч армійців із 15 країн тренуватимуться на Яворівському полігоні на Львівщині. У вишколах також візьмуть участь бійці литовсько-польської української бригади. Триватимуть маневри до 1 жовтня. Основною метою навчань є показати всьому світу, що Україна не одна. Ми маємо союзників, ми маємо партнерів, які готові стати з нами до боротьби. Ми тут для того, щоб налагодити партнерські відносини. Кожен сценарій, який ми застосовуємо, завжди заснований на реальних і потенційних загрозах. Неважливо, яка загроза і звідки вона надходить. Ми не розглядаємо конкретних гравців. Це просто загальні загрози, з якими може стикнутися будь-яка держава, що намагається захистити свій суверенітет. Масовий розстріл у російській Пермі. Озброєний молодик увірвався до університету та відкрив безладний вогонь по всіх, кого бачив. У підсумку 6 людей загинули, 28 постраждали. Поранений і сам нападник. Силовики поцілили в нього під час затримання. Що відомо на цей момент, розкаже Ольга Жудецька.
Кривава бійня в Пермському національному дослідницькому університеті почалася близько 11 ранку. У виші саме тривали пари і було повно студентів. Озброєний хлопець у військовій формі відкрив вогонь у кампусі, потім вдерся до одного з корпусів. Він стріляє. Ми стоїмо в курілці. І як тільки ми зрозуміли, що він стріляє по нам, ми почали забігати, як стадо овець. Він як пастух нас заганяв просто в цю прохідну. Поворачуємося в 20 метрах від нас. Вооружений чоловік з дробовиком. Йде, стріляє. Ми в різні сторони розбіжались. Нікого із наших не задело. Нападник устиг здійснити щонайменше 30 пострілів. Система сповіщення про надзвичайні ситуації не спрацювала, тож в університеті не одразу зрозуміли, що коїться щось жахливе. Дехто з викладачів продовжував лекції. Коли ж стало зрозуміло, це напад, зчинилася паніка. Перелякані студенти рятувалися як могли. Дехто вистрибував з вікон, хтось зачинився в аудиторії. Ми сиділи в аудиторії, було там чоловік 60. Ми закрили двері, забарикадували студентів партами. Зупинити навіженого нападника вдалося звичайному інспекторові ДПС. До нього в кабінет забіг свідок і повідомив про стрілянину. Двоє патрульних одразу кинулися на місце пригоди. Забіжав в здання на перший етаж, увидів, як вооружений молодий чоловік спускається по лісінкам, окрикнув я йому «бросай», після чого молодий чоловік направив оружие на мене і призвів вистріл, після чого я примінив огнестрільне оружие. Стрільця з тяжкими пораненнями ушпиталили. Ним виявився 18-річний студент цього ж вишу Тимур Бекмансуров. Рушницю, з якою розстріляв людей, він легально купив у травні. Перед нападом у соцмережах хлопець написав, що не є терористом, ненавидить себе і хоче завдати болю всім, хто опиниться на його шляху. Жертвами стрільця, за уточненими даними, стали шестеро людей. 28 пострадавших обратились за медицинской помощью, часть из них госпитализирована с травмами, ранениями различной степени тяжести. Паралельно з розслідуванням цього нападу правоохоронці з'ясовують, чому університет охороняла фірма, що не мала відповідної ліцензії, а також чому у критичний момент вартові не могли додзвонитися до рятувальних служб. 21 вересня в Пермському краї оголошено днем жалоби. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». І п'ятеро людей загинули внаслідок стрілянини в Алматы. Місцевий житель відкрив вогонь по поліцейських та судових виконавцях, які прийшли виселяти його з дому. Приватний будинок суд постановив відібрати за борги. На пропозицію покинути житло 54-річний господар схопив бойову зброю та впритул розстріляв візитерів. Серед жертв двоє патрульних, судовий виконавець та ще двоє цивільних сусіди стрільця. Нападника затримали. Професійна діяльність або неприязні стосунки – це головні версії слідства щодо теракту у Дніпрі. Нагадаю, 15 вересня невідомі підірвали автівку, в якій були речниця управління ДСНС Дар'я Гречишчева та інструктор-парамедик Олексій Павлак. Оскільки справу кваліфікували як теракт, нею займається СБУ. За 5 днів слідства до журналістів уперше вийшли представники обласної прокуратури. Однак у відомстві небагатослівні, що знайшли під час огляду помешкань загиблих, не кажуть через таємницю слідства, а без результатів експертиз не готові оголосити і що стало причиною вибуху. Наразі шукають можливих свідків. Розбираємось ми і вивчаємо, чи могло бути пов'язано з цією професійною діяльністю. Дійсно, особа перебувала і в зоні АТО, в зоні ООС, спілкувалася з колом українських парамедиків, і тому діяльність пов'язана з вибуховими речовинами, з наслідками, які вони можуть здійснити, навіть була одним із елементів його освітньої діяльності. Вони займалися, вони проводили інструктажі, як не потрапити в ситуацію, не натрапити на міну, на ту саму, на замінування, і як потім надавати медичну допомогу. Звичайно, ми і це вивчаємо, чи могло це стати приводом його власне поводження з цією вибухівкою. Однією бандою менше. На Харківщині викрили мережу нелегальних кол-центрів, які виманювали в людей дані їхніх банківських карток, а потім знімали з них гроші. За місяць мали до 1 000 000 гривень. Скільки часу працювали кол-центри, правоохоронці ще з'ясовують. Під час обшуків вилучили 350 комп'ютерів, мобільні телефони та чорну бухгалтерію. Підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі.
Оператори систематично телефонували громадянам та під виглядом співробітників різних банків, видаючи себе за їх менеджерів, під приводом вирішення неіснуючих проблем з картковим рахунком, отримували персональні дані потерпілих. Маючи відповідну інформацію, заволодівали їхніми грошовими коштами з карткових рахунків через банківські мобільні додатки. На Буковині просто під залізничною колією провалилася земля. Ґрунт підмило неподалік кордону з Молдовою. Утворилася яма глибиною 6 метрів. Цією ділянкою щодня курсує потяг Чернівці-Київ. Наразі його маршрут тимчасово змінили. Тепер людей до Чернівців довозять автобусами. В Укрзалізниці кажуть, це місце оглядали буквально за день до аварії, проблем не помітили. А те, що сталося, називають форс-мажорною ситуацією. Працівники вже більше, ніж до Бу засипають провалля та укріплюють колію, обіцяють завершити все до ранку. Без води та впирайлань. Так надають допомогу сільській амбулаторії на Черкащині. Це при тому, що громада має для неї нове приміщення, в яке держава вклала 9 мільйонів гривень. Та його вже рік не можуть здати в експлуатацію, бо правоохоронці підозрюють, що на будівництві нажилися. Кого підозрюють і коли людей почнуть лікувати в нормальних умовах, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Дуже довго, поки. Ось так, щоранку медична сестра Медведівської амбулаторії вносить в електронну карту дані пацієнтів. Ніна Андріївна теж помітно нервує. Каже, через старий комп'ютер кожен прийом перетворюється на справжню муку. Я чекала один раз 30 хвилин. Почекала і пішла. Скупилася в магазині, зайшла обратно, не стало інтернету. І я з ним пішла до того. Та старий в амбулаторії не тільки комп'ютер, а й саме приміщення. Заклад у ньому знаходиться вже понад півстоліття. Умови для прийому пацієнтів спартанські. У деяких кабінетах відсутня вода, немає вбиральні. Та й обладнання на ладан дихає. Приходить хворий і інколи не знаєш, чим допомогти. Розумієш, чим, тільки не маєш чим. Апаратура дуже стара. Її вже давно потрібно списати. А це вже нове приміщення для амбулаторії, зведене поряд з нуля. Його почали будувати ще 2018-го за замовленням попередніх очільників ОТГ. Тут є все, запевняє нинішній керівник управління охорони здоров'я. Від душової до власної лабораторії із сучасним обладнанням. Та вже рік будівлю не можуть здати в експлуатацію. І від цього потерпають жителі щонайменше 5 навколишніх сіл. На даний момент люди, щоб зробити лабораторне дослідження, їздять в Чигирин. Роблять там, звичайно, не за безплатно лабораторне дослідження крові і сечі. У будівництво цієї амбулаторії вклали понад 9 мільйонів гривень державної субвенції. І це при тому, що підрядник до кінця так і не завершив роботи. Залишилося ще опорядкувати територію та встановити пандус. Крім того, вже рік правоохоронці розслідують по цьому об'єкту провадження щодо розкрадання бюджетних коштів. Весь цей час тривають будівельні експертизи. І робіт ніхто не відновлює. Перевіряється факт перевищення. Не встановлений факт перевищення. Коли буде експертиза і підозра, тоді буде встановлено факт перевищення. На сьогоднішній день перевіряється можливе завищення вартості виконаних робіт. Так само по області зараз перевіряють ще понад 20 новозбудованих сільських амбулаторій. Деякі ОТГ на свій страх і ризик таки прийняли об'єкти в експлуатацію. І ті почали працювати. Та в Медведівській громаді вирішили все ж таки зачекати завершення розслідування. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Угода, що змінила все. Франція вперше в історії відкликала свого посла з Америки. Поїхав додому і посол в Австралії. Ця країна, нагадаю, в останню мить відмовилася від контракту на будівництво підводних човнів із Парижем. І той звинувачує в усьому саме Вашингтон. Про які наслідки вже попередили в Євросоюзі і чи причетна до скандалу Велика Британія? В усьому розбиралася Олена Абрамович. У Парижі досі не можуть оговтатися від шоку. 5 років роботи над найбільшим в історії країни контрактом з іноземцями на будівництво 12 підводних човнів для Австралії і раптом угоду розірвано. Йдеться не просто про втрату замовлення на 50 мільярдів євро, а й про знищену довіру, заявив міністр закордонних справ Франції і відкликав послів країни з Австралії та США. Бо саме американці запропонували австралійцям кращий контракт.
Брехня, подвійна гра, зрада довіри, зневага. Ось із чим ми зіткнулися. І це означає, що настала криза. Ми відкликаємо своїх дипломатів, щоб спробувати розібратись у ситуації та водночас показати нашим колишнім країнам-партнерам своє глибоке невдоволення. У нас справді серйозна криза у відносинах. Франція втратила контракт на субмарини після того, як президент США Джо Байден 15 вересня оголосив про новий оборонний союз Австралії, США і Британії. Канбері передадуть американські технології з будівництва атомних підводних човнів, а також розробки у сфері кіберзахисту, штучного інтелекту та нарощування підводного потенціалу. Париж повідомили про це лише за кілька годин до офіційного оголошення. Без твітів, але з деяким урочистим оголошенням. Це було нестерпно. Коли ми бачимо, як президент Сполучених Штатів і прем'єр-міністр Австралії разом з міністром Борисом Джонсоном з такою урочистістю оголошують про розірвання угоди та нові домовленості, то це насправді змушує поставити під сумнів силу Альянсу. Це втрата довіри до НАТО, заявили в Парижі. І невдоволені не лише французи. До угоди мала бути залучена німецька промисловість. Демонстративно обурилися в Брюсселі. Тут кажуть, що тепер навряд чи зможуть надати австралійським фермерам пільговий доступ на ринок яловичини та молочних продуктів ЄС. Найменше в цій історії дісталось британцям, які теж підписанти нової угоди. Поки що Париж лише скасував зустріч міністрів оборони Франції та Великої Британії. Проте відкликати посла не планує. У цьому немає сенсу. Ми знаємо їхню любов хапатися за можливості. Британія в цій ситуації зовсім не перша скрипка, а радше третій зайвий. В Австралії ж визнали, ситуація неприємна, розуміють гнів французів, але власні суверенні інтереси передусім. Тому Камбера пішла на такий крок. Пропозицію від французів перестали вважати безпечною після хакерських атак на компанію виробника. Не влаштовувало австралійців і зростання ціни контракту майже удвічі. Та й обіцянку провести 90% будівельних робіт на території Австралії виробник не міг виконати навіть наполовину. Ми вже деякий час чітко давали зрозуміти, що до цього йде. Я особисто кілька місяців тому порушував це питання, і ми обговорювали його на рівні міністрів оборони. До угоди була й низка інших питань. Та рішення ґрунтувалося на тому, чи зможуть ці субмарини, які будувалися за величезні кошти австралійських платників податків, впоратися з покладеною на них місією. І наші стратегічні висновки засновані на оцінках найкращих розвідувальних та оборонних експертів продемонстрували, що ні. Виправити цю політичну кризу зараз намагаються США. Джо Байден має найближчими днями зателефонувати Еммануелю Макрону. В Парижі наголосили, саме Вашингтон був ініціатором майбутньої розмови. І йтиметься не лише про комерційні, а й стратегічні питання. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У в'язницю за рабство. На Волині 60-річну фермерку судять за торгівлю людьми. Мовляв, селянка силоміць утримувала трьох чоловіків, змушувала їх працювати, а за роботу не платила. Тепер їй загрожує чималий термін за ґратами. Сама ж фермерка впевнена, що справу сфабрикували. А наша Сніжана Сидорук поїхала в село, де живе підозрювана, і поспілкувалася зі свідками та фігурантами справи. І що з'ясувала, дивіться далі. На, Калина, іди сюди. Пані Ніна живе в невеличкому селі неподалік Луцька. Уже 10 років, як жінка разом зі своїм чоловіком розводить корів. Маю 25 корів, які ходять на пасовище. І ще маю телечки, турішні телечки маю, і бички. Від смерканку до смерканку. Працюємо вдвох з чоловіком. Та двом доглянути таку кількість худоби не сила, каже жінка. Тож фермерка брала до себе людей, які погоджувалися допомагати по господарству. За це її поліція звинуватила в рабовласництві. Жінка підшуковувала на автостанціях в закинутих місцях чоловіків, які опинилися в складних життєвих обставинах, запрошувала їх до себе на роботу з догляду за худобою, але після того вона з ними не розраховувалась, погрожувала фізичною розправою, відповідно утримувала в трудовому рабстві. Фермерка все заперечує. Ніхто ніде нікого не утримував в рабстві, нікого ніде ніхто не шукав. Вони самі приходили, бо вони хотіли прихисток, вони хотіли їсти, а працювати вони не хотіли. Це все підстава. Вони що мали якісь документи, як вони приходили без паспортів. Жінка показує нам хлів, у якому затвердженням поліції утримували працівників. Це дочкин хлів, допомагає хлопець її тут. І взяли, сфотографували, що він типа раб. А який він раб? Скаже зараз, який він раб. Але не правда. Ну, то ви раб? Ні.
Це саме той чоловік з фото, яке поліція опублікувала на своєму сайті. Звати його Вадим. Каже, працює в родині Заболоцьких вже майже 8 років. Я допомагаю, допомагаю, і мені так вигідно. І вона мене кормить, вдіває, взуває, їсти дає і все. І живу тут так само. Як член сім'ї? Ну, як член сім'ї, ну. Вас тут силою отримують? Ні. Вадим допомагає Віті, доньці пані Ніни. Вона мешкає по сусідству і теж тримає понад 30 корів. Живуть дві родини за те, що здають молоко. Віта каже, і до неї приходили з обшуками. Там міліція, в мене міліція. Ну, в шоці, просто в шоці. Потім допитуюся, що ж таке сталося, скажіть, що ж таке сталося. А чую, там вже читають, що, типу, що ніби ну, щось про рабство. Думаю, ну... Ну, шок якийсь, ну не може такого бути. У селі, де живе новоспечена рабовласниця, версії поліції дивуються. Люди нарікають на бруд та сморід від господарства Заболоцьких, але щоб там когось насильно утримували, кажуть, не помічали. На обійсті фермерки навіть паркану немає. Вона сама більша рабиня, як що в неї роблять. Я не скажу, що вони там надривалися, чи що там вони, чи вона їх била, не то, не що вони. А як могли тримати, як вони ходили по всіх селах, куди хотіли, і що хотіли. За рабство пані Ніну вже судять. Жінка своєї вини не визнає. Твердить, її обрехали, а справу сфабрикували. Комусь заважає, напевно, в цьому світі, може сусідам. Моєї вини нема ні в чому. Це слідчий захотів отримати пагони, і оте все підстроїв так. Хтось йому заплатив. То це моя думка така, і воно інакше бути не може. Адвокатки-фермерки певні, докази у справі зібрано поверхнево і ґрунтуються лише на свідченнях потерпілих. Усі раніше судимі і алкозалежні. Звинувачення дуже серйозні, це трудове рабство. Ми виїхали на місце для того, щоб подивитися на її володіння цієї рабовласниці. Немає тут ніяких ґратів, немає ніяких складів закритої території. Ми будемо заявляти ряд клопотань, зокрема і про проведення одночасних допитів між учасниками, тому що показання пані Ніни і осіб, які визнані потерпілими в даному провадженні, абсолютно різняться. Поки тривають суди, фермерка своєї худоби не полишає. Вдень доглядає теличок, здає підприємцям молоко, має впоратися до 23-ї, бо вночі під домашнім арештом. Її загрожує від 5 до 12 років тюрми. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. До кінця року уряд знову подовжив дію адаптивного карантину в Україні. Вже завтра вирішать, чи переводити всю країну в жовту зону. Адже кількість госпіталізацій за тиждень зросла наполовину, а нових хворих побільшало на 70%. За минулу добу одужало вчетверо менше, ніж заразилося. Найгірша ситуація на Харківщині та Буковині. Далі йдуть Київ, Одеська, Тернопільської області. Вакциновані на сьогодні 11,5 мільйонів українців, з них дві дози отримали менше, ніж половина. Чи готова країна до нової хвилі епідемії, з'ясовували наші кореспонденти. На Буковині для лікування хворих на ковід розгорнули вже понад 1000 ліжок. Звичайні палати, реанімації заповнені більше, ніж на 60%. А кількість госпіталізованих збільшується щодня упродовж останніх 2 тижнів. Бувало, що до лікарень області потрапляли майже 100 хворих за добу. Навантаженість на медичну систему зараз досить серйозна. Ми постійно перепрофільовуємо ті відділення, в які знаходяться в наших госпітальних базах, і постійно додаємо нові ліжка. Як і вся Україна, Чернівецька область уже в середу може перейти в жовту зону епіднебезпеки. Це означає, що у громадському транспорті зможуть одночасно їхати стільки пасажирів, скільки сидячих місць. А заклади харчування, спортзали та кінотеатри обслуговуватимуть у рази менше відвідувачів. Чернівчани від обмежень не в захваті, але готові до них. Вже так надоїли, що вже, знаєте, деякі люди плюнули і ходять без маски. Вже надоїло, як не вийти, не... І так, і прививку то боюся робити, бо вже в возрасті. В принципі, ну, люди самі спровокували те, що зелений нас віднесли до жовтої. Ми всі хочемо бути здоровими, тому я вважаю, що хай краще жовта зона, ніж буде червона і все закриється. Все ж робиться для нашої безпеки. Тим паче, що боятися є чого. За останні 2 доби коронавірус забрав життя 16 буковинців. Такі показники ми мали при пікових навантаженнях. Я пам'ятаю, березень, квітень, місяць при пікових навантаженнях.
А я думаю, що ми ще до піку взагалі далі ще не дійшли. На порозі пікових навантажень і Рівненщина. Принаймні, місцеві медики заявляють про спалах хвороби. В області, за даними Міністерства охорони здоров'я, найвища динаміка госпіталізації – понад 87%. Маємо госпіталізацій важких пацієнтів щодня більше 20 осіб по службі екстреної медичної допомоги. На жаль, коефіцієнт тих, що звертаються за медичною допомогою, тих, що захворіли, значно нижчий від тих, що одужують щодня. В інфекційне відділення центральної лікарні Рівного швидкі щодня доправляють з десяток хворих. 80% з цих всіх людей – це за 70 років. Але є в нас випадки і все-таки молодих людей 35-45 років, які так само мають дуже активний розвиток з гіпертермією, з дихальною недостатністю. І саме в них ми підозрюємо штам Дельта. На Рівненщині для ковідних хворих уже зарезервували понад 1200 ліжок у 9 лікарнях. Зросла кількість хворих і на Харківщині за останній тиждень удвічі. Минулої суботи в регіоні зафіксували 610 випадків зараження. Це вдвічі більше, ніж в інших регіонах. До лікарень потрапляє набагато більше людей, ніж має бути в зеленій зоні. Також ми маємо один із індикаторних показників, який стосується госпіталізації. Це динаміка госпіталізацій. От по цьому показнику Харківщина вже четвертий день поспіль перевищує критичний рівень. Критичний рівень 50%, на сьогодні ми маємо 75%. Медики впевнені, в регіоні вирує штам Дельта. Він більше вражає молодих людей. Третина хворих по Харкову – молоді люди до 30 років. З початком навчального року вже захворіли понад 120 учнів і 50 вчителів. За новими карантинними обмеженнями, у школах мають працювати не менше ніж 80% повністю щеплених педагогів. Наразі цей показник не дотягує й до 20. Епідеміологи наполягають, час посилювати карантин. Звичайно, розслабилися, і крім посилення контролю за носінням масок, за дотриманням дистанції, необхідно вводити вже додаткові обмеження, які відповідають жовтій зоні епіднебезпеки. Загалом, поки що вся Україна перебуває в зеленій зоні, але ситуація може кардинально змінитися за лічені дні. Наступний, жовтий карантинний рівень по всій країні можуть запровадити вже завтра на засіданні Державної комісії ТЕБ та НС. Жорстких обмежень він не передбачає, до того ж певні пільги матимуть вакциновані громадяни. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер. Екологічний та рентабельний. У Житомирі розпочали будівництво першого в Україні сміттєпереробного заводу. Наскільки непотріб там не палитимуть, не буде й жодних шкідливих викидів та забруднення повітря. Детальніше розкаже Даніл Снісар. Без шкоди для довкілля та людей. Зведення сміттєпереробного заводу у Житомирській промзоні вже на етапі будівництва. Фундамент заклали і взялися за монтаж приміщень комплексу. Роботи розпочали влітку, а у грудні об'єкт мають завершити. Із запуском заводу у регіоні планують позбутися відразу кількох проблемних для громади питань. Перше – це екологія, це, зрозуміло, поводження з відходами. Другий момент, і не менш важливий, все ж ми завдяки будівництву сміттєпереробних заводів можемо вийти на зменшення споживання газу, в тому числі через будівництво ТЕЦ, які будуть працювати на паливі РДФ. Тут в цьому проєкті ця складова передбачена. РДФ – паливо, що складається з відходів, які залишилися у процесі сортування сміття. Воно призначене для отримання енергії. Окрім ТЕС, його можуть використовувати, наприклад, цементні заводи. А ще технологія переробки передбачатиме отримання вторинної сировини та органічного компосту. Тобто процес цілком безвідходний. В цілому десь 510 тисяч кубів по року ми розраховуємо на переробку за проєктною потужністю. Роботу в дві зміни. Ну, будемо дивитися по тому, як буде навантажуватися завод, завантажуватися. В принципі, завдання поставлено таке, щоб забезпечити переробку як сміття міста, так і ОТГ, тобто Житомирського району. І усе це без бюджетних витрат. Комплекс будують за гроші інвесторів. Вартість проєкту – 10 мільйонів євро. Щоб інвестор вкладав кошти в переробку сміття – це перший випадок. Я сподіваюся і впевнений, що не останній. Не треба чекати інвестицій від держави, треба створювати умови. І ми сьогодні бачимо,
бачимо приклад таких умов, створити умови в громадах для того, щоб заходили інвестори, інвестували кошти і робили гарні справи. Житомир сьогодні демонструє всій Україні, як можна діяти, як можна робити перший в Україні проект, який приносить реальну користь громаді. Після запуску заводу, за підрахунками експертів, завантаженість сміттєвого полігону зменшиться майже на 90%. Вести в експлуатацію комплекс з переробки сміття планують на початку 2022 року. Даніл Снісар, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». На килиму у Бундестаг за 6 днів до виборів лідер парламентських перегонів Німеччини Олаф Шольц скасував передвиборчі мітинги, щоб відповісти на запитання членів фінансового комітету. Що хотіли дізнатися від кандидата в канцлери і чи вплив на це на результати голосування, розкаже Тетяна Логунова. Замість виступу на передвиборчому мітингу – перехресний допит у фінансовому комітеті Бундестагу. За лічені дні до парламентських виборів німецькі депутати викликали Олафа Шольца на килим. Щоб той особисто пояснив, чому представники прокуратури обшукували очолюване ним Міністерство фінансів. І чи причетний хоч якось сам Шольц до співробітників групи фінансової розвідки, які, за даними прокурорів, могли приховувати від правоохоронних органів інформацію про шахрайство і відмивання грошей. Добре, що Олаф Шольц прийшов на засідання комітету. З відмиванням коштів у Німеччині ніхто не бореться. І це не поодинокий випадок, а структурна проблема. Соратники Шольца впевнені, кандидат у канцлери до скандалу не причетний. А виклик на комітет – це брудна політична гра конкурентів, які, згідно із соцопитуваннями, програють вибори. Міністр, як і завжди, відповість на всі запитання. Ви знаєте, у мене складається враження, що декому не вистачило телевізійних дебатів кандидатів у канцлери. І ці люди хочуть продовження. Фінальні теледебати кандидатів у канцлери німецькі телеканали транслювали напередодні ввечері. 1,5 години Олаф Шольц, Анналена Бербок та Армін Лашет дискутували про збереження клімату, обсяг мінімальної зарплати та податків. І пояснювали виборцям, чому вони повинні обрати саме їхню партію. Я за мінімальну зарплатню 12 євро за годину, за стабільні пенсії та за сучасну промисловість, яка не шкодитиме довкіллю. Я за згуртованість Європи в ці важкі часи, за сильну економіку і за чіткий курс щодо національної безпеки. Я за справжній прорив у захисті клімату, за внутрішню політику, у центрі якої будуть інтереси дітей та сімей, і за зовнішню політику, пріоритетом якої будуть права людей. За даними соціологів, ці дебати, як і всі попередні, виграв Олаф Шольц. Лідерові соціал-демократів вдалося переконати 42% глядачів. Лашет і Бербок істотно відстали від фаворита теледебатів. У них 27 і 25% відповідно. До виборів 6 днів. Прогнози соціологів незмінні. Найбільше шанси на перемогу у ездеків. За ними йдуть християнські демократи і зелені, а потім решта партій. Утім, цей політичний розклад можуть кардинально змінити виборці, які ще не визначилися. За кого голосувати, поки ще думає кожен четвертий німець. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Прем'єр-міністр Іспанії скасував візит на Генасамблею ООН. Педро Санчес екстрено вирушив на Канарські острови, де вивергається вулкан. Голова уряду особисто контролює роботу рятувальників. Вулкан Кумбра-В'єха прокинувся на острові Ла-Пальма. Напередодні гора викинула стовпи диму та каміння. Потоки лави знищили щонайменше 100 житлових будинків. З довколишніх поселень вивезли 5 тисяч людей. Останній цей вулкан вивергався 40 років тому. Зараз найголовніше – гарантувати безпеку. Виверження досі триває, будьмо максимально обережними. Не слід наближатися до небезпечної ділянки. Усі, кому потрібна допомога, не зволікайте. Звертайтеся до поліції чи надзвичайних служб. За 21 день із Бельгії до України велосипедом у Тернополі фінішував Єреме Венгринович, бельгієць українського походження. Навіщо він здолав понад 2,5 тисячі кілометрів і хто допомагав у мандрівці, дізнавалася Христина Гашенко. Бельгієць українського походження Єрема Венгринович 28 серпня стартував з бельгійського Льовена до українського Тернополя, де народився його батько.
А все для того, щоб зібрати кошти для дітей, які постраждали через війну на Донбасі. Перед стартом хлопець у соцмережах закликав небайдужих допомогти малечі, переказавши будь-яку суму благодійному фонду. Боляче бачити, що Україна не може розвиватися через війну. І окрім того, що там ще є діти, які змушені були втікати зі своїх домівок, які не можуть ходити до школи. 21 день мандрував велосипедом бельгієць, перетнув Нідерланди, Німеччину, Чехію, Словаччину, Польщу і нарешті дістався України. Остання зупинка перед фінішем у Львові. На Єрему чекають тут, у центрі Львова, на площі Ринок. Незважаючи на холод і дощ, зустріти спортсмена прийшло чимало охочих. Тут рідні та друзі спортсмена. Це я гордість цієї нашої родини, що дитина вихована в такому патріотичному дусі, знає свої коріння і дійсно свою енергію скерував на таку добру справу. Поруч батьки Єреми, Віталій та Орися. Благодійну акцію свого сина підтримували і якщо батько лише телефоном, то мати автівкою супроводжувала його з Праги до Польщі. Я собі не дозволяла ті темні думки, знаєте, хоча я знаю, може то і то статися, але ми так, все було так зорганізовано, щоб все було захищено максимально. Сам Єрема каже, подолати 2500 кілометрів було нескладно, бо ретельно готувався до подорожі. Понад рік тренувався. Щоправда, дорогою дошкуляли сильні вітри, а ще вантажівки, які часто нехтують безпечною дистанцією. Не було такого одного моменту, що я думав, ой, чому я це зробив? Абсолютно ні. Навпаки, я думав, якби це ще раз зробив, я би так само зробив, без питань. Успішно фінішував Єрема в Тернополі. За період мандрівки хлопцеві вдалося зібрати до 10 тисяч євро, а також речі майже на 20 тисяч євро. Усе це передадуть новоствореному притулку для матерів із дітьми в Сєвєродонецьку. На півроку жінка може там поселитися. І весь цей час наші фахові соціальні працівники будуть займатися її реабілітацією. Через півроку вона виходить в самостійне життя, ми продовжуємо з нею працювати, а в притулок заселяється нова жінка. І таким чином на такому потоці багато дітей будуть врятовані від долі сироти. На черзі в Яреми інший благодійний проєкт. Сподівається, йому вдасться привернути увагу небайдужих до ще однієї суспільної проблеми. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Відважні лицарі та дух середньовіччя. У Галичі відбувся щорічний фестиваль «Галицьке лицарство». Молодь з усієї України приміряла старовинні обладунки та випробовувала силу в бою. Реконструктори відтворили одну з найвідоміших переможних битв військ короля Данила з іноземними загарбниками. Це бачили наші кореспонденти. На пагорбах однієї з колись наймогутніших фортець Галицько-Волинського князівства чути брящення мечів та тупіт кінських копит. Відважні воїни нині знову зійшлися на ристалищі у запеклому бою. Максим у таких турнірах не новачок, тренується вже 5 років. Каже, вправлятися треба постійно, бо лицар носить на собі щонайменше 25 кілограмів. На мені, наприклад, це йде обладунок 14 століття, тут йдуть латні ноги повністю, сегментовані руки, різні плече, лікоть і наруч, і так само пластинчатий корпус. Ось можна буде бачити, тут цільні пластини металеві. На ристалищі шикуються лицарські команди 10 на 10. Правила прості, перемагає та, яка першою повалить на землю всіх суперників. Ну що, глядачі, готові? Вас не чути, Галич! Бій! Дозволені будь-які прийоми та зброя. Сокири, шестипери, мечі, боротьба, бокс, мечі, щити. І, в принципі, як завгодно, але не можна бити ззаду. Заголін. Серед учасників турніру чимало жінок. Участі в боях, звісно, не беруть, проте мають не менш відповідальні обов'язки. Допомогти хлопцям одягнутися, роздягнутися, подати зброю, поправити обладунки, підшити обладунки, якщо потрібно. Глядачі від видовища в захваті. Тут дуже багато, крім рицарів, ще і дівчата в різних костюмах, і просто дух того часу і тут присутній. Це відчувається, що хлопці, по-перше, вони займаються цим, це з любов'ю зроблене, а по-друге, що вони дійсно знають, що вони роблять. Так. Тобто їх спокійно заточити мечі і відправити в середньовіччя. Так. За словами організаторів, головна мета фестивалю – зацікавити людей історією.
Ми його започаткували для того, щоб зробити туристичну промоцію Галича, щоб про це місце знали не тільки галичани, прикарпатці, але й всій Україні. Ми хочемо передати сам той дух, саму атмосферу і показати нашим гостям ту історію, на яку ми заслуговуємо, і як Україна, як велика держава. Цьогоріч уперше тут провели і масштабну реконструкцію бою. Відтворили переможну битву короля Данила над іноземними загарбниками 1221 року. Участь у ній взяли реконструктори з усієї України. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Лос-Анджелесі оголосили лауреатів 73-ї телевізійної премії «Еммі». Так званого «Тело-Оскара» вручили у 24 категоріях. В 11 з них переміг серіал «Корона», в якому йдеться про життя монаршої родини Великої Британії. За роль королеви Єлизавети ІІ статуетку отримала Олівія Колман, Джоша О'Коннора відзначили за роль молодого принца Чарльза. Найкращим комедійним серіалом назвали «Теда Ласо», а «Ферзевий гамбіт» переміг у категорії «Найкращий міні-серіал». Церемонія вручення «Еммі» офлайн відбулася вперше за 2 роки. 2020-го захід на тлі пандемії провели віртуально. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.